знайдете те, що найбільше вам підходить, чи це лідерство, чи це тайм-менеджмент, чи це стосується продажів і так далі, тому подібне. Що більше вам подобається, вибирайте, розвивайтесь разом з нами і спокійно спали. Тож, Григорій, величезне вам дякую за корисні поради. Друзі, я сподіваюся, що бодай трішечки ви щось корисне для себе взяли. Якщо хочете більше, вже було сказано, тренінги і особистий зв'язок. Інформація прозвучала на правах реклами.